Я депутат обласної ради 7-го скликання від радикальної партії Олега Ляшка, Рогов Руслан Миколайович. Зібралися ми тут сьогодні тому, що хочемо донести до громадськості позицію радикальної партії стосовно Хорольської міської ради, яка перейменувала вулицю Небесної Сотні в вулицю Леніна. Багато в інтернеті інформації про те, що це зробили радикали, а тепер вони на цьому піаряться для того, щоб повернути вулиці назву Небесної Сотні. Хочу вам сказати про те, що ні про який піар тут немає й мови. Тут повинна в першу чергу мати бути совість у мера і тих людей, які голосували за таке ганебне рішення. Тому зараз Анатолій Федорович, депутат міської Хорольської ради від Радикальної партії, пояснить, як це було насправді і як це все вийшло. Будь ласка. Я Ящук Анатолій Федорович, депутат Хорольської міської ради. Я маю честь зараз донести думку громадськості, що стосується тих подій, які настали 23 лютого 2014 року. У зв'язку з цими подіями на Майдані в місті Києві зібралися люди, небайдужі люди. І там люди, дивлячись, що які в нас события, які в нас були події в Києві, внесли таку пропозицію перейменувати вулицю Леніна на вулиці Небесної Сотні. Віддати належне тим героям, які там загинули. Раді справедливості, раді всього того світлого, на що надіються громадяни, і в тому числі і міста Хорол. І люди виступили, емоційні були виступи, очі горіли у багатьох, хто там був присутній. Люди хотіли змін і хочуть змін. І ви розумієте, яка була образа того факту, що на наш подив і на подив всіх цих людей, ми, по суті діла, зрадили цих людей, коли міська рада винесла рішення, що стосується відміни вулиці Небесної Сотні знов на вулицю Леніна. Тому що до цього, 24 лютого, зразу ж після обговорення цього питання, було рішення міської ради. Як так могло статися? І ображає те, що більшість депутатів, тільки я, скажімо, там утримуюся, бо так сталося, проголосувало за відміну вулиці Небесної Сотні, знову повернуть вулицю Леніна. На цей час я просто ще як юрист і депутат міської ради, я підготовив і направив позов в Хорольський районний суд, що стосується відмінити останнє рішення Хорольської районної ради і принудити виконати бажання людей, громадян міста Хорол. І я думаю, що це рішення буде на нашу користь. Я це офіційно вчора заявив, тому що вчора було засідання, так би мовити, комісії по обговоренню цього питання, яке, до речі, прийняло рішення все-таки перейменувати вулицю Леніна на вулицю Небесної Сотні. В цьому плані, знаєте, це питання всіх нас об'єднило. І учасників АТО, і ту ж саму радикальну партію, і інші партії демократичного спрямування. Ми всі влилися для того, щоб розставити ці точки над «і» і щоб справедливість восторжествувала. Тому що це треба не нам, скажімо особисто, хоча і це й нам треба. Це треба для патріотичного виховання нашої молоді, наших дітей, наших внуків, щоб ми могли гордитись оцим подвигом, тими подіями, які сталися на Майдані, і завжди пам'ятати, що люди віддали життя за нас, за наше майбутнє. Тому я іще раз підкреслюю, що я маю велику зараз честь висвітлити оцю подію, так скажемо, яка нас не красить, і донести думку і інтереси тих людей, які прагнули, щоб все-таки вулиця Леніна, який взагалі ніякого відношення немає, не тільки до Хорола, але й взагалі до України. І ви ж знаєте, що з подачі якого в 2018 році була здійснена, так би мовити, окупація України, коли Совнарком прийняв таке рішення у грудні 2017 року, і Муравйов на підступах взяв Київ і розстріляв зразу на другий день десь 6 тисяч чоловік, українців,
Де була нищилася генетика нашого народу, то як ми можемо бути в стороні від цих подій? І це все сочетається. Це ж аналогія зараз. Тому я ще раз підкреслюю, що ми вимагаємо, в тому числі і через суди будемо вимагати, через суд, що повернули назву вулиці Небесної Сотні, яка була незаконно відмінена останньою сесією міської ради, на вулицю Небесної Сотні. Я Стеценко Олександр, житель міста Харова Полтавської області. Я учасник Майдану з перших днів, ну з 1 грудня я маю в виду, коли вже почалися великі дії. І учасник подій на Грушевського, учасник АТО. Значить, мене дуже збентежило це рішення нашої міської ради депутатів сьомого скликання про відміну рішення про перейменування Леніна в Небесну Сотню. Чому? Тому що, коли ми перебували на Майдані, ми боролися за нашу свободу, і де загинули більше 100 чоловік і більше 100 були безвісти пропавші, де я отримував кулі пластикові, резинові, не знаю, де мій друг був поранений, Олег Лапушняк, шумовою гранатою, йому розірвало ногу, йому зашивали, він довго лікувався. І коли приймається таке рішення, ви знаєте, дуже це... Я навіть слова не підберу. Я на цій сесії дуже просив депутатів не робити цього, не відміняти рішення, тому що вони зневажають нас, тих, хто були на Майдані, учасників Революції Гідності. І коли вони відмінили одне рішення, ось я хочу зачитати, те, що було прийнято міською радою 6-го скликання від 24.02.14. Це про перейменування вулиці, про демонтаж пам'ятника. Значить, одне рішення вони скасували, а інше тоді про демонтаж пам'ятника. Що, знову пам'ятник назад поставить? Маразм якийсь виходить. Я дуже їх просив не робити цього, але мене не послухали. Здивувало те, що це питання десь було 7 чи 8 по рахунку. Перед цим депутати різні питання обговорюючи дуже спорили між собою, були за, проти обговорювання. Коли підійшло до цього питання, то майже одностайно, за виключенням депутата від Радикальної партії, всі проголосили за. Відчувалося, що на них тисло. Я цього доказати, звичайно, не можу. Ну, це було видно в їхніх очах, що це було не зовсім їхнє рішення. Хто це робить? Я цього не можу сказати, але з цим треба розбиратися. Що я хочу і чого ми добиваємося? Щоб відновилася справедливість, щоб вулиця Небесної Сотні була, щоб були перейменовані всі останні вулиці. І щоб сесія, міська рада працювала в правовому руслі, так, як і визначено, а не виконувала чиїсь там політичні заявки. Насчет того політичного піару, що вони про нас говорять, який може бути політичний піар, якщо ми, активісти Хорола, які підняли це питання, безпартійні майже всі. Я безпартійний, і мій товариш Олег Лапушняк безпартійний, Євген Колодько безпартійний, Сергій Чернуха безпартійний, майже всі, Наталя Григорівна Романенко, одна тільки член «Свободи». Про який політичний піар? І коли в розмові із депутатом Світланою Міщенко, вона каже, ви піаритесь, я попросив її роз'яснити мені значення цього слова, вона не змогла цього зробити. Тоді я їй сказав, якщо ви не розумієте значення слів, ви просто їх не употребляйте такі. Ну, це, в принципі, все, що я хотів сказати. Взагалі, я не розумію, про який піар йде річ. Це моральність. Це моральність вчинку. Невже тоді ми дійдемо до того, що скажемо, що Майдан був політичним дійством? Це душа українська. Україна завжди боролася за свободу. І ми не мали морального права пройти мимо цього рішення. Зрозумійте, Радикальна партія працює з громадськістю. Я думаю, про це зараз більше скаже Олександр. Висловить позицію громадських об'єднань.
Лещенко Олександр, громадський майдан Полтавщини. Ця подія вона сколихнула, мабуть, всіх та всю Україну і за її межами, мабуть, всіх патріотів. Тому ми поїхали до мера для того, щоб розібратися з цим питанням, чому так сталося на теренах Полтавщини, що так ганебно віднеслись до пам'яті про Небесну Сотню. Зі спілкування з мером ми почули, що хтось намагається піаритись, він нас запевняв в цьому. Я беру висловлюю своє вибачення за те, що ми послухали, дослухались до його слів і, скажімо так, в пилу жару звинуватили радикальну партію. Тому що він запевнив нас, що там 4 чоловіки, і виникло, звісно, питання, чому один утримався, а 3 тоді виходить. Вивчивши це питання, ми побачили, що дійсно один чоловік, то 3 чоловіка, то вже відноситься до райради. Тобто нас ввели в оману. Тому один представник радикальної партії, який зробив мужній поступок, він не став голосувати за це ганебне рішення. Але детально вивчивши це питання, ми побачили там, що хто голосував. Голосувало там 25 депутатів, з них 8, а якщо додати сюди і мера, який балотувався від Батьківщини, це представники партії Батьківщини. Я не можу їх, можу назвати їх тільки зрадники від партії Батьківщини. Також там є зрадники від партії Солідарності, це 6 чоловік. Також там 2 зрадника від УКРОПу. Тобто і 4 зрадники від партії простих людей. Тобто у мене питання до керівників, обласних керівників цих партій, навіть не питання, а вимога, щоб вони або застосували право імперативного мандату до цих зрадників, зрадників України, зрадників нації української. І ми вимагаємо, щоб було застосовано це право до всіх без виключення. Також у мене є таке питання, чи не в цих всіх подіях, чи нема тут російського сліду. Тому що, наскільки ми знаємо, там молокозавод, який належить російським бізнесменам. Також ми знаємо, там на вулиці Леніна знаходиться підприємство депутата облради Міщенка, який також є противником перейменування. Наскільки я знаю, альтернативу він там Соборності чи ще якусь альтернативу давав, аби тільки, щоб не Небесної Сотні. Ми зараз вивчимо це питання, чи не є це причиною його російських бізнес-партнерів. Тобто, можливо, він не хоче перед ними, а можливо, не хоче втратити, тому що ми знаємо, як росіяни сприймають пам'ять про Небесну Сотню. Можливо, і це є. Ми вивчимо це питання. Тому в мене дуже велике питання до представників Батьківщини, третина депутатів, яких займає депутатське крісло в міськраді, в тому числі, до речі, і донька депутата облради Міщенка. Я думаю, ці питання ми поставимо, але право імперативного мандату, воно для того існує, щоб наказувати зрадників. І ми вимагаємо від обласних керівників цих партій застосувати його до цих зрадників. Я можу додати 5 хвилин? Значить, я ще до свого колеги і товариша хочу додати до його слов. Я як депутат міської ради був присутній, я не голосував за цей закон на цій сесії. І я особисто виступив, це є в інтернеті, і конкретно депутатам зачитав закон. І в частності закон України про місцеве самоврядування, це пункт 59 статті, де чітко було написано. Я довів до свідчення всіх тих, хто до відома всіх тих, хто присутній був на цій сесії, де чітко написано, що акти, які приймаються місцевим органом влади, можуть, якщо вони порушують Конституцію або ж діючі нормативно-правові акти, можуть бути відмінені тільки в судовому порядку. І отут мій колега виступав, просивши, щоб вони не приймали це рішення, і я в тому числі роз'яснив їм як юрист, як депутат, але, на жаль, всі проголосували за відміну назви вулиці Небесної Сотні на вулицю Леніна. Тобто всупереч тому рішенню, яке було до цього, вони його просто відмінили. Тому що, я ще раз повторююсь, ми звернулися в суд,
І я думаю, що рішення буде на користь того, що таке вулиця Леніна буде перейменована на вулицю Небесної Сотні, повернути цю назву. Я ще додаю, Саш. Знаєте, ми зараз вигрібаємо наслідки цієї злочинної, на мою думку, виборчої системи, яку було застосовано на цих виборах, коли дали можливість, загнали під політичні партії проходимців, які під гаслами цих партій зайшли, а зараз ми бачимо їхнє істинне лице. І це питання до уже, скажімо, до керівників цих партій, чому вони пригріли цих перевертнів у себе в партіях. У мене один вопрос. Получается, вопрос перешел из политической плоскости... Чисто правовую. Правовая, юридическая. Да, плоскость. да, чисто. А как вы считаете, не получится ли вот вследствие того, что вы подаете в суд, вот это все, не затянется ли решение вопроса? Вы знаете, все может быть, и я не могу давать такую гарантию, потому что останнее слово за судом. Но, судя по тих документах, які я б особисто подав в суд, я думаю, що все-таки рішення буде на нашу користь. Просто мер Харола как бы уверенно свою висказав, що 20-го числа это все буде рішено. Мер Хорола багато таких говорив речей і висказувань, які взагалі не лізуть ні в які рамки. І я зробив йому зауваження на ось останній засіданні комісії, що стосується перейменування вулиці Леніна на вулицю, перейменування вулиці Небесної Сотні на вулицю Леніна. Я підкреслив, що перед тим, як проводити такі міроприємства і в частності сесії, йому особисто треба було спочатку ознайомитися з діючими нормативно-правовими актами, розглядати це рішення спочатку вивчати, а тільки потім висловлювати свою думку, тому що він публічна фігура. А в даному випадку рішення сесії, першої сесії, яка прийняла оце рішення, що стосується перейменування вулиці Леніна на вулицю Небесної Сотні, воно публічне, воно відображало інтереси всієї громади Хорола. І воно не могло бути відмінено самої ж сесії. А були громадські слухання? Значить, перед цим була створена ініціативна група. Ініціативна група винесла це питання на громадське обговорення, на збори. Ми обговорили, у нас є відеоматеріали і докази, і є відповідний протокол, який я надав, до речі, в суд. А після цього на веб-сторінці міської ради була розміщена інформація, що стосується перейменування вулиці Леніна на вулицю Небесної Сотні. Які питання? Повністю весь процес був витриманий відповідно до діючого законодавства. То на якій підставі вони відмінили рішення своєї ж сесії? Получається, мер Харола врет? Так, виходить, що мер Харола і або ж некомпетентна людина, або ж його просто підставили. І він висловив таку хибну думку. І послідували, звісно, ці дії. Получається, його слова на всю Україну. Абсолютно правда. Ми що воюємо? Ми воюємо за інтереси людей. І це буде наука по всіх містах України, щоб вони не повторювали таких помилок, яка сталася в місті Хоролі. Тому що мова йде за відродження нашої історії, нашої культури, наших українських традицій, імен наших героїв, які віддали своє життя. Це дуже питання, скажімо так, болюче для всіх нас і важливе. От в чому вопрос. На жаль, склалася така ситуація, що схоже, що мер, ну, коли обирають громадяни мера, вони обирають людину, яка повинна опікуватись ними. Але я бачу з цієї ситуації, що мер управляє, і хто-то на нього тисне. Це не дає йому, скажімо так, слави як меру. І це не може мер бути під власним чиїмсь діям. На те він і мер. А те йому дають такі повноваження. І ще хотілося б сказати про те, що коли я дивився виступ мера, мене здивували дивні речі. Як він казав, у мене є 6 соток землі, у мене є там 20 соток землі, я виділю. Я не розумію, мер сам, що цар чи хто він? Він менеджер, він від людей. Це комунальна власність людей в першу чергу.
А мер, він повинен підписувати, слідкувати за законністю. Він повинен служити людям, а не люди служити йому. Підсумовуючи нашу прес-конференцію, хотілося сказати наступне. Дуже багато питань у мене до різних людей, до мера. Я обов'язково задам йому це питання. Мер сказав, що сесія після 20-го. Тепер ми дізнаємося, що вона завтра. Він не хоче, щоб громадськість була присутня. Отак завтра, Олександр. Ви ж, сказано, вам було сказано, і нам було сказано, але позачергова сесія завтра з розгляду цього питання. Чому? Тому що як шкідливе кишеня, він наробив біди, а тепер він бігом хоче перекласти всю провину на радикальну партію або ще на когось. Нема тут піару від радикальної партії, тут є совість, душа, яка болить. В кінці кінців, це ж Україна. Досить нам радянського простору. Ми всі українці. Хлопці, які гинуть зараз в АТО за нас, їм треба в очі подивитися. А як він прийде в Хорол, а в нього знову вулиця Леніна? Що він повинен меру сказати? Дякую. На цьому все. Може, хто що хоче додати? Будь ласка. Ну, це так, скажімо, для це саме. Діло в тому, що я от що хочу сказати. Вчора було засідання погоджувальної комісії, що стосується перейменувань 20 вулиць. І ви знаєте, що мене вразило? Поступає пропозиція. Вулиця Будьонного. Давайте перейменуємо. На, є пропозиція на вулицю Колоскову і на вулицю Пилипа Орлика. Ну, наскільки ми знаємо свою історію, Пилип Орлик – це історична фігура, яка написала першу конституцію, яка боролась з Мазєпою за незалежність нашої України, яка привела до, цих, до цього трагізму, який в ті роки, як ми знаємо нашу історію. Сини яких були генералами французької армії. Це ми повинні пишатися цим і з цією історичною постаттю. І що ж ви думаєте? Іде засідання, всі піднімають руку проголосувати, що вулиця Будьонного, Колоскова, но не Пилипа Орлика. Я вам просто приклад приведу. І більшість вулиць стали називати якими іменами? Вишнева, Яблунева, Бурякова, Горохова. А нам хіба недостатньо, що на Україні постійно ми наблюдаємо, ставлять пам'ятники галушкам. Ставлять там вареникам, рушничкам. Але не патріоти. Що це за патріотизм своїх громадян? Ми хто такі? І ви знаєте, мені просто прийшло на ум вірш того ж самого Олександра Пушкіна, хай російського. Він каже: «Прощайте, подлі народи, вас не розбудить свободи кліч. Зачем рабам дари свободи? Їх надо резать или стріч». Ви знаєте, його висловлювання примінительно зараз до наших тих пристосуванців, які живуть по принципу, а як би нічого не вийшло. Тому я думаю, це питання треба ламати корні, і від нас це залежить. Ми повинні бути проводниками всього світлого, тому що це майбутнє не навіть не нас, а наших дітей. І нашої історії, відродження. Я теж хотів би додати, що дійсно патріотизму у нас у владі дуже мало, і особливо у наших депутатів. Тільки заходячи на сесію міської ради, коли звучить гімн, ніхто з депутатів гімн не співає, за виключенням двох-трьох. Я їм робив це зауваження. Ну, і по цьому тоді видно становиться, хто це прийшов був для України, для Хорола, в частності, а хто прийшов за своїми конкретними особистими інтересами. Вчора теж я був, я член комісії по перейменуванню вулиць в місті Хоролі, теж давав предложення і я конкретно, і другі люди, назвати вулиці такими іменами, як Панаска Леберда, це наш отаман, ну, він з Хорольського району народжений. Коли в 18-20 році він був, воював і в армії Махна, і в нього був загін від різних часів, від 40 до 400 штиків, який він боровся із комуністами, хотів зробити незалежну нашу землю. Не пройшло це рішення. Поета Василя Стуса з Донеччини, я предложення місця, не пройшло це рішення. Нашого українського хорольського демократа і активіста Івана Костюка, який помер,
Його дуже навіть, я думаю, в Полтаві знають. Не пройшло це рішення, а вулиця Колоскова, Мальовнича, угу. Далі таке проходить. Навіть на тій сесії, де було відмінне рішення, я казав депутатам, ви, будь ласка, подивіться з точки зору патріотичного виховання. В АТО, де я був, я їм казав, там точно не воюють ні за Леніна, ні за пам'ятники, ні за вулиці, ні за Карла Маркса, а воюють за наших українських героїв. Ну, вони до цього не прислуховуються. Я ще раз кажу, що здається таке мене, що іменно на депутатів здійснюється тиск. Ну, знову ж кажу, від кого я не можу сказати. У нас зараз в АТО 118 загиблих. Зараз по Полтавській області. Я гадаю, що увіковічить ім'я цих героїв – це святе діло. Я розумію, що там якісь ностальгія постсовкова, там фруктова. Ностальгія, вона є ще у людей. Але якщо ми називаємо саме іменами героїв вулиці, вони, наші нащадки будуть знати, що були такі герої. Як же ж по-іншому тоді зберігати? І що нас і не поважають, да, в зв'язку з цим? Руслан Ніколаєвич, скажіть, ви як член радикальної партії, депутат обласного совєта, ви чувствуєте давлення по партійній структурі з Києва? Скажу вам так. Це в мене перша каденція. Я висловлюю свою думку так, як я хочу і там, де я хочу. Ніхто мені з Києва не каже, що мені робити, що мені не робити. Відповідальність – це моя особиста, це моя совість. Зараз питання такі виникають у знайомих мені, люди кажуть, невже ви вірите, що щось зміниться? А я вірю, що ми можемо щось змінити. Я вірю в те, що в обласній раді цього скликання є люди, які хочуть змін. Розумієте, навіть наші обговорення з паном Олександром стосовно площі перед обласною радою, стосовно пам'ятника Небесної Сотні, в якій приймав участь і Олександр Біленький, голова обласної ради, і Ханко Анатолій, його заступник, і Прядко Валерій, простих людей, ми зараз об'єднуємося, консолідуємося ради того, щоб працювати на суспільство. Ми хочемо довести свою кадецію те, що ми партнери, що ми посли народу, ми слуги. Щоб люди розуміли, що ми не якісь там пани, яка обласна рада. Ми повинні довести свою кадецію те, що в Україні настав час змін. Що пора змінюватись самому, починати з себе і нести це до людей. Дякую. Yeah.